Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 березня, понеділка, сьогодні у випуску. Стафілокок. Санепідемслужба виявила причину отруєння 29 учнів сумської школи. 27-й сумський реактивний полк підвищує свою боєготовність. Внесок у зміцнення армії роблять звичайні люди. Воєнний час і часткова мобілізація. Чи схвалюють сумчани рішення Верховної Ради? 14 березня до редакції АТВ надійшла інформація про масове отруєння учнів сумської школи номер 10. У навчальному закладі повідомили про 4 хворих. Натомість у той день на лікарняних ліжках опинилося 6 дітей. Санепідемслужба перевірила шкільне приміщення і сьогодні назвала причину отруєння. Сьогодні на апаратній нараді при міському голові керівник управління освіти поскаржилася на роботу телевізійників. Скритою камерою туди йти не треба заважати, всі працюють. Зверталися діти, які були госпіталізовані, нормальний стан як усіх. Важкого стану не було, це неприємно, це факт, але школа працює, тому заважати вже не треба. Із прихованими камерами журналісти АТВ не працювали, а в рамках чинного законодавства знімали в публічному місці, отримавши інформацію про отруєння дітей. Сьогодні її підтвердили у Держепідемслужбі. Спрацював людський фактор. По-перше, ми отримали повідомлення про захворювання дітей тільки 14 березня. Фактично, захворюваність спостерігалася з 13 березня. Педагоги, керівництво школи, медична сестра відпускали дітей з занять, не повідомивши Державну санітарно-епідеміологічну службу, щоб ми своєчасно провели епідеміологічне розслідування. Цим прикрили факт групового захворювання дітей. Лабораторія виявила небезпечну інфекцію у продуктах харчування, які давали школярам. Дітям давали гарячі страви, із яких в компоті, із сухофруктів, а також з омлета висіяний стафілокок ауреус. Це патогенний стафілокок, який при накопиченні токсину визиває отакі отруєння. У школі 14 березня, коли 6 учнів знаходилися в лікарні, нам повідомили. У нас немає ніякого отруєння. Вийдіть, будь ласка, не заважайте нам працювати навчальному процесу. А чому? Ні, так а яке отруєння? Хто вам про це сказав отруєння? Ну так є чи немає? Немає отруєння. І лише згодом директор школи повідомила про 4 ушпиталених дітей. У той час, як обласна лабораторія санепідемслужби досліджувала зразки їжі, міські фахівці вивчали 70 різних проб з посуду, верхнього одягу та рук працівників їдальні. В 4 змивах з рук і з санодіжди, у 2 сотрудників санодіжди і у 1 сотрудника з рук був виділений патогенний стафілокок. Крім того, в однієї із співробітників харчоблоку із носоглотки також виділений патогенний стафілокок, і вона вважається як носій цієї інфекції. І не дотримувавшись гігієни, вона явилася передатчиком цієї інфекції, цих мікробів на продукти харчування. За словами В'ячеслава Псарьова, захворіло 29 дітей і 1 дорослий. 10 учнів опинилися в лікарні, інші одужують вдома. На директора школи, на заступника директора школи були складені протоколи про порушення санітарного законодавства. Вони будуть оштрафовані відповідно до чинного законодавства. За фактом отруєння дітей кримінальне провадження розпочала прокуратура міста Суми. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, Володимир Спасьонов, АТВ. Народне віче у Сумах цієї неділі мало вже зовсім іншу – воєнну риторику. Ніякої партійної символіки, лише державні прапори, заклики до озброєння населення і зняття з посади виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха, який, на думку виступаючих, не вчиняє адекватних дій щодо агресора. На флагштоці мерії підіймають прапор підшефної військової частини Чорноморського флоту.
які сумчани відвезли допомогу. У цей час на сцені представник «Свободи» Юрій Тищук критикує бездіяльність українських військових. Захоплені військові частини, захоплена зброя, захоплена територія України. Жодний військовий, яких ми тут підтримуємо, радуємося разом з ними, не виконав ні вимог статуту караульної служби, ні вимог присяги. Міністр нас запевняє, що Росія нам не оголосила війну. А ми що, сліпі, не бачимо? Від 6 до 8% території України окупована. Свободівець пропонує громаді проголосувати за звільнення виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха та призначити на його місце Анатолія Гриценка. Зібрання цю ініціативу підтримало одноголосно. Про допомогу просять і перші біженці з Криму. У нас родственники живут в Сумах. Мы выехали, моя сестра выехала, моя сестра из Севастополя. Мы выехали, потому что мы боимся. Нам страшно, завозят людей из России, которые там митингуют под нашей воинской частью, обложили нашу воинскую часть. Мы не будем в российскую Феодосию возвращаться, мы продадим там квартиру. Нам не надо. Мы мирные люди, мы хотим просто мирно жить. Секретар Сумської міськради Олександр Лисенко запевняє, що на випадок агресії у влади все під контролем. Якщо буде вторження на територію України, то сьогодні влада знає, що робити. Ми знаємо, які наші повинні бути дії. Сьогодні є посилена охорона вже об'єктів, які мають стратегічне значення. Сьогодні ми не про все відкрито можемо казати, бо існує відповідна тайна дій в цей період. Но всі на зв'язку. Виступає на мітингу і поляк Януш Піянка. Я приїхав на Майдан, а їхав, хотів підтримати український народ теж. І ще по тому, що у мене жона сумчанка, і вона є з нашим ребенком. Я поляк, вона українка, наш ребенок, наша дочка слов'янка. І приїхав на день, міжнародний день жінщин, не доїхав, тому що я остав один день на Майдані. Я, щоб народ вас підтримати, учасничав в міжнародній маніфестації. Сумчанам повідомили про створення єдиного координаційного штабу, який об'єднає зусилля громадських організацій і правоохоронних структур на захист України від зовнішнього ворога. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. 27-й сумський реактивний полк підвищує свою боєготовність. Внесок у зміцнення армії роблять звичайні люди. За останні тижні військовим двічі надавали гуманітарну допомогу, акумулятори на спецтехніку. Спочатку підприємці з Київщини, цього разу активісти з міста Гадяч, що на Полтавщині. Олександр Куришко – офіцер запасу, тому як ніхто знає стан справ в українській армії. Враховуючи напружену суспільно-політичну ситуацію в країні, повідомлення про часткову мобілізацію організував збір коштів на підтримку сумських військових. Все вирішив один телефонний дзвінок давньому другу, начальнику 27-го сумського реактивного полку. На питання, чим допомогти, той відповів, аби техніка могла рухатись, потрібні акумулятори. За добу ми змогли зібрати близько 20 тисяч, придбали акумулятори, допомогли підприємці, громада, прості люди, небайдужі. Все те, що було в торговій мережі нашого міста, місто невелике, ми його зібрали і привезли з тим, щоб наші військові змогли виконати ті завдання, які на даний час перед ними стоять. Сусіди привезли 26 акумуляторів. Говорять, зібрали б і більше коштів. Та військові вдячні саме за вчасну допомогу. Тепер можна оживити один з автопідрозділів полку. Та найбільше радує кількість небайдужих людей. Вчора була ініціативна група з колишніх випускників колишнього артучилища. І вони запропонували створити фонд для надання матеріальної допомоги для нашої військової частини. Але це буде допомога. На фонд буде допомога поступати у вигляді коштів, а координатор, цивільна особа, випускник цього фонду, координатор, буде вже надавати нам допомогу у вигляді чи то акумуляторних батарей, чи то якихось інших запасних частин для нашої техніки. Тиждень тому ще 50 акумуляторів передали військовим підприємці з Переяслав-Хмельницького району Київщини. Тепер, з урахуванням власних резервів і гуманітарної допомоги, боєготовність рухомого складу частини, говорять військові, на рівні 30%. Тому щиро вдячні за підтримку. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. У той час, коли вся Україна складається грошима на допомогу армії у воєнний час, один з комерційних банків Сум заблокував рахунки військових.
вони не можуть отримати зарплату. І це в той час, коли в Україні оголошено мобілізацію, а на кордоні з Курщиною, за даними преси, скупчилося близько 8 тисяч російських вояків. Станом на п'ятницю, тобто після обід, були заблоковані всі карткові рахунки військової частини, де відкриті військовослужбовців грошове забезпечення, також заробітна плата для працівників військової частини. До керівництва звернулися, банка «Форум» на даний час відповіді ніякої немає. Вони також кажуть, що це все відбулося на рівні міста Києва, управління міста Києва. Керівництво військової частини намагається перевести своїх підлеглих на обслуговування Нацбанку. Зараз ми проводимо співбесіду з Національним банком про відкриття рахунків, так як військові службовці знаходяться на виконанні державного завдання і їхні сім'ї, а також вони, які тут в пункті постійної дислокації знаходяться, не можуть зняти ці кошти. Тим часом у фоє відділення комерційного банку зібралася група обурених військових. Я була на полігоні в той день, коли прийшла зарплата. На слідуючий день мене дитину забрала швидка допомога, і в п'ятницю я прийшла знімати, ні єдиної копійки я не зняла. Керівник сумського відділення банку відмовився говорити на камеру, але запросив до себе журналіста АТВ у супроводі охоронця банку. Я не уповноважую давати коментарі і всі питання відносительно в центральний офіс. Єдине, я можу сказати, що у нас введена временна адміністрація на 3 місяці. Заморозка счетов на місяць. Через місяць люди отримають свої гроші. Ігор Стільцьов, Володимир Спасьонов, АТВ. 275 народних депутатів проголосували за введення в Україні часткової мобілізації, яка проходитиме протягом 45 днів з дня набрання законом чинності, тобто 17 березня 2014 року. Чи готові сумчани піти на захист держави, дізнавалася знімальна група АТВ. Я лично готовий. Ну от за нашу Україну я готовий піти. Я готовий, тільки не в армію. Я в партизан. Я просто армії не довіряю. Хто в армії служив, то їх відпустили. А то що малолеток ні. Зараз в країні об'явлена частична мобілізація. Лично ви готові були би стати на защиту? Я да. Да? Да. Мобілізація і взяти оружие в руки я лично проти. Проти сили, ну, якщо оружие є з обох сторон, то воно обов'язково заговорить. А я проти війни. В партизани. А так, в армії. Да я ж уже отслужил, уже старый. Ну еще повоюем, ладно. При необходимости пойду, конечно. Нет, то есть, ну я отношусь к этому нормально, потому что с учетом тех последних событий, которые происходят, ну, что тут остается делать? Не знаю, может кто-то хочет особо в Россию и так далее, но я считаю, что ничего, там хорошего искать точно нечего. Хорошо. Конечно, конечно. Готов всегда к труду и обороне. Три мішки конопель, саме стільки наркотичної речовини, знайшли та вилучили правоохоронці під час обшуку у будинку жителя Шосткінського району. Той пояснив міліції, що марихуану зберігав для власного вжитку. Після того, як до міліції надійшла інформація, що у будинку 36-річного жителя зберігаються наркотики, правоохоронці завітали із перевіркою. Там побачили висушені рослини конопель завбільшки в 1,5 метри. При проведении обыска было обнаружено порядка 3 мешков наркотического средства марихуаны. Как указал этот гражданин, указанные наркотики он вырастил сам у себя на приусадебном участке, вот, причем использовал и удобрения при его выращивании, также определенные семена. Значит, все было указано изъято. В настоящий момент ведутся необходимые следственные действия по установлению лиц, причастных к его выращиванию, а также возможному сбыту. На чорному ринку наркотик коштує близько 25 тисяч гривень. У відношенні господаря відкрито кримінальне провадження. За зберігання наркотиків чоловіку загрожує від 2 до 5 років ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС у Сумській області АТВ. Комунальники мають прибрати місто до 30 березня, а сміттєві полігони перевізники відходів шукатимуть спільну мову, попри взаємні звинувачення. Про це сьогодні йшлося на апаратній нараді при міському голові.
Рання весна прийшла на допомогу комунальникам Сум. Ті раніше, звичайно, розпочали масове прибирання. КП «Суми» житло вже вивозить минулорічне опале листя. Мешканці допомагають, до речі, дякуємо їм, тому що дійсно сьогодні всі газони майже вичищені, всі прибрані території, тому дійсно вам роботи багато. Але це ж допомога вам, Андрій Олексійович. А ви вже забезпечите технікою. Не будуть же наші мешканці ще на полігон носити це листя. Тому 30 березня – кінцевий термін чистоти, яка повинна бути. Тим часом очільник сміттєвого полігону Сергій Котляренко скаржиться на роботу «Грінко», яке не розрахувалося за прийом сміття у неробочі години та нічний час. У товариства «Грінко» існує кредиторська заборгованість перед комунальним підприємством за прийом побутових відходів у неробочий час. Ця сума на 1 березня складає 120 тисяч. З них суми «Жилкомсервіс» вже відсудив 70 тисяч. Однак перевізник платити не поспішає, апелюючи неякісно наданими послугами. Останнім часом розгрузка спеціальних автомобілів проводиться не з площадок, а в місцях непристосованих. В середу цього минулого тижня один автомобіль практично був виведений з ладу, тому що розгружався під кутом, він практично перевернувся на задню частину, опускали його своїм автомобілем, дергали за троса, побили ресори, побили амортизатори і значні кошти в ремонт. Також сьогодні ночі, в 3 години ночі заїхав мусоровоз розгружатися. На даний час ще не готов сказати, витягнув чи не витягнув, але на 8 годину ранку мусоровоз ще сидів там внизу, в бардюки. Проблеми не існують. Технологічно ми виконуємо всі роботи. Розвантажений майданчик дійсно побудований. Сплит, але технологічно ми маємо можливості виконувати під'їзні дороги. Дорога укатана, вона пересипається будівельним сміттям. Заплатіть кошти, і ми будемо ці роботи виконувати більш краще, або не їздять зовсім вночі. Виконуючий обов'язки міського голови Сум запевняє, умови договору мають виконувати як комунальне підприємство, так і «Грінко» Суми. Там повинні бути відповідні умови. А Валерію Олексійовичу, чи погано заїжджати туди, чи не погано заїжджати, але ті відповідні суди, якщо вони є, є виконавче провадження, на жаль, вам треба сплачувати. У мерії переконані, перевізники мають бути зацікавленими співпрацювати з містом. Адже після прокурорського протесту на результат конкурсу з визначення нових перевізників сміття не зрозуміло, хто буде вивозити неподріб з 1 травня. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Озброєні мітлами, пакетами та рукавицями. На толоку ліквідовувати наслідки зими вийшли небайдужі городяни. На прикладі Басівського парку волонтери довели, чистота міста залежить від усіх і кожного. Сьогоднішня наша задача – це залізти під кожний кущ, залізти під кожне дерево і витягнути кожну битову бумажку, кожну битову бутилку. Не залишити нічого без уваги. Ось так під головуванням директора КП «Зеленбуд» Сергія Прокопенка в Басівському парку висадився десант волонтерів. Мешканці району – студенти і старшокласники. Часу гаяти не стали, одразу взялися до справи. Адже подібні заходи не лише згуртовують колектив, але й виховують культуру відпочинку. Робочий настрій, всі, звісно, раді. На природу вийшли хорошо, замечательно. Уміємо мусорити, потрібно ще вбирати за собою, тому що самі хочемо в Європу, а нам до Європи ще дуже далеко, тому що у нас сознання далеко не європейське ще поки. На очах із зеленої зони зникають порожні пляшки, папірці та недопалки. Це результат 10 хвилин роботи волонтерів. В основному пластик, тарілки, пакети і пляшки. Так, скла вистачає, але все ж таки пластику більше. Не мусорте, будь ласка, нам його тяжело вбирати. Да. Коли відпочиваєте на природі, ви залишаєте сміття? Ні, ми постійно з собою забираємо і викидаємо в спеціально відведених місцях. Так ми ніколи не робимо. Або забираємо з собою, домой. Директор «Зеленбуду» розповідає, його робітники щодня працюють над чистотою і озелененням міста. Втім, допомога сумчан ніколи не завадить.
Вчора ми проводили також чисту п'ятницю. Ми звернулись звернулись до майже до всіх підприємців, підприємств, установ по вулиці Харківській. І майже 70% людей вийшли на цю толоку в п'ятницю, вийшли, прибрали біля своїх будівель, прибрали ті території, які закріплені за ними. На жаль, кожен другий відпочивальник на природі не прибирає за собою сміття і розпалює багаття. Тому, говорять інспектори, за порушення штрафуватимуть без попереджень. В паркових зонах запрещається розпалювати костри, також паркуватися машини в прибережних зонах і осуществляти їхню мойку. За це відповідають штрафні санкції від 340 до 1360 гривень. У сумчан свій рецепт того, як зберегти чистоту улюбленого місця відпочинку. Подивіться, ну просто все побережжя, і все ж в цих кострищах, і в бутилках розбитих. А взагалі, якщо вже написали у нас, що там парк, там би треба поставити шлагбаум, зробити стоянку. Чистота міста – справа кожного городянина. Дотримання цього правила дозволить побачити навесні перші квіти замість сміття. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Березень почав поступатися зимовим примхам, натомість сумські тролейбусники стали на підтримку весни. Обласним центром віднині курсує уквітчений тролейбус, який додає настрою своїм пасажирам. Тему весни сумські художники тиждень вимальовували у тролейбусному депо. Тюльпани і нарциси в бутонах і повному цвіті буяють у повесняному насиченій зелені. І зрештою машина готова прийняти своїх пасажирів. Таке перевтілення тролейбусу не залишило байдужими ні дорослих, ні дітей. Красивий тролейбус, хороший. Такий мені більше подобається. Як? Красивий, так? Да? Красивий. Настроєння краще, так? Да? Так. Погода сьогодні погана, сьогодні зима, а не весна. Вот, заходишь в тролейбус, настроение поднимается. Приятно, что постарались, что так красиво сделали. Ну, очень хорошо, конечно. Отличается. У людей нету настроения, появляется, конечно. Водій Ольга Лещенко зізнається, вже почула не один комплімент від пасажирів за цей тролейбус. Та й самі неабияке задоволення кермувати такою машиною. Приємно працювати на такому красивому тролейбусі. Приємно. Навіть настрій піднімається. Я думаю, будуть сумчани довольні таким тролейбусом. Хай такий тролейбус прикрашає наші Суми. І впевнена, так теплішатиме і погода, і людські стосунки. Принаймні, приємні емоції у пасажирів уже є. Леся Мусіяченко, Сергій Митенко, АТВ. Тож не втрачайте людських стосунків, і весна врешті-решт переможе. А на цю годину в мене та нашої команди все свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість вам моя колега Яніна Стоїн. До зустрічі!